89-річна Марія 10 днів тому повернулася до свого будинку у Степовій долині. Я жила у Октябрському в дочки 3 місяці. Син больний, однокомнатна квартира, її не було. Я 3 місяці спала на кроваті, а дочка на землі. А тепер, тоді я пішла до сина. І весь час була в сина, а тепер, не знаю, може, дім 10, приїхала я додому, я хочу, і нема кому мені хату справити. Ось яма впала, снаряд впав. Будинок Марії пошкодив російський снаряд. Жінка самостійно позакладала вікна шифером, аби не було протягу. Отам одвалюється, там одвалюється. Так я спала, коли солдати кажуть, що спіть туди, бо оттуда стріляють, бо там наша границя, оце Миколаївська область, а за лісосмугою там вже Херсонська область. Проїдете, всі хати розвалять. Є такі, що і до дна нема нічого, є такі, що тільки стіни стоять. Ну, що якби мені були зразу справили оту стінку, нема кому. Я прошу, кажу, коли ви мені вставите, я хочу, нічого не хочу, тільки хочу вмерти в своїй хаті. Волонтери привозять Марії воду та продукти. Світло зробили нещодавно, говорить жінка. Син мені таганок купив і балон. Балон то був у мене. О, це я собі якийсь суп варю. Нічого нема. То світло таки зробили, а як зробили, та вже стінка рвалиться. А водичка, в мене є колодязь, і в мене були курі, в мене були качки, і вони без води потопилися там, чи постріляли їх, чи що. У колодязі вода погана. То мені ось щас... Прибузьке привезли пакунки, ось пакунок мій, а там синів, і по баклажці води, то мені син воду привозить. Зруйнована і літня кухня Марії. Літня моя, літня, там воно газ був. Воно. Тут геть все розвалено, так? Та розвалено, все розвалено. Кожний день встаю і роблю, виношу. Тут було завалене отаку. То я воно повигрібала сапою. Ну і що? Сарай розбитий. У Степовій долині вціліло 4 будинки, говорить староста селища Сергій Алдобаєв. У Степовій долині на сьогоднішній день 12 чоловік проживає. Дуже тяжкі умови там. Да, якщо так розумієте, то 4 будинки тільки на даний момент у нас тільки цілих, тих, яких можна проживати. З 24 лютого до 11 листопада минулого року російські військові щоденно обстрілювали Степову долину з Херсонської області, що в декількох кілометрах від селища, розповів Сергій Алдобаєв. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.